скажу, адвоката Левченка Артема Олександровича в інтересах громадянина Молдови Гарашкова Іона задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Вінницького суду 21 січня 2022 року скасувати у зв'язку з істотними порушеннями норм Кримінального процесуального кодексу України та призначити новий судовий розгляд судді першої інстанції. Ухвала апеляційного суду оскарження по касаційному порядку не підлягає. Повний текст буде проголошено 11 лютого 2022 року о 14 годині 35 хвилин в цьому залі. Судді Бурденюк Дев'ю Мішенін підпис. Учасникам судового розгляду зрозуміло рішення суду.